Друзі, дорогі кияни, під Києвом тривають запеклі бої. З особливою люттю ворог знищує Бучу, Гостомель, Ворзель, Ірпінь. Цілеспрямовано вбиває мирних мешканців. Загинув голова Гостомельської ради громади Юрій Прилипко, коли роздавав людям хліб і ліки. Це мій колега, якого добре знаю по асоціації міст, по нашій співпраці. Світла пам'ять Юрію Прилипку. Він до останнього подиху був з громадою, піклувався про людей. Українські міста героїчно бороняться, відважно захищають нашу землю військові. Безстрашно виходять проти окупантів мирні мешканці. У столиці ми сьогодні робимо все для забезпечення нашого міста, для створення резерву продуктів, ліків, товарів першої необхідності. Розподіляємо, надаємо допомогу тим, кому вона сьогодні найбільше потрібна. Також відправили гуманітарну допомогу в Чернігів. Намагаємось доставити в Бучу та Гостомель. Формуємо гуманітарні грузи на деякі інші міста. Столиця готується до оборони. Прошу всіх киян зберігати витримку, перебувати вдома або за сигналу тривоги в укриттях. Київ стоятиме і буде захищатись. Разом ми вистоїмо. Слава Україні!